Іркутську косплеєри крутого піке влаштували крутий авіаперформанс. Су-30 у вечір Святої Неділеньки посеред міста влучив у двоповерховий будинок. Як це в росіян традиційно заведено, винищувач був на ученнях, тобто робив тренувальний політ. Таким чином, бойова авіація росіян уже вдруге за тиждень минулий так влучила по своїх же громадянах. Пригадуєте, 17 жовтня у Єльську також сушка, тільки 34-та, приземлилась прямо перед багатоповерхівкою. 15 жертв, а ще декілька десятків поранених. Причиною авіакатастрофи назвали несправність двигуна, тобто, що в цей двигун потрапили птахи. Птиці, яких цим заражали, просчитувалась їх траєкторія перельоту через Росію. Причина падіння винищувача в Іркутську поки невідома. Звісно, враховуючи, що година польоту Су-30 – це приблизно 40 тисяч доларів, аси могли зекономити для Шойгу і компанії. Та все ж, скоріш за все, причина інша. Пілоти просто задихнулись через несправність літака. І дійсно, якщо в Єйську пілоти катапультувались та вижили, дядь, нормально все? То двом асам сушки в Іркутську можемо побажати вічного польоту. За бортом вже мінус два чоловіка. У небойових умовах Росія втрачає свою бойову авіацію постійно. Зазвичай це 5-6 випадків за рік. За 8 місяців повномасштабного вторгнення множимо ці показники уже на 2. Тож, очевидно, що проблема комплексна. Які причини втрат бойової авіації в небойових умовах? Напевне, так буде правильно сформулювати. Ну, значить, причини тут кілька причин. Перша з них – це загалом, якщо Росія зараз перебуває в стані війни фактично, і льотний склад через це, звичайно, він трішечки знервований. Да? От, одна справа – вилітати на якісь покази або в тренувальні польоти, інша справа – вилітати з підвищеними бомбами і ракетами і очікувати, що так само будуть стріляти по тобі. От. Це додає нервозності, додає, значить, невпевненості. Крім того, в цих польотах треба вже не просто пілотувати літак і готуватися до, ну, виконувати, значить, там політ по маршруту, а треба бути готовим застосовувати засоби радіоелектронної боротьби, тобто включати бортовий комплекс оборони. От. І загалом, значить, бути готовими в будь-який момент очікувати вогню у відповідь. От це перше таке, значить, тобто йде ще курс ускладнення бойової підготовки. Ну, от, тобто льотчики починають літати на малих і надмалих висотах. Ну, маємо, значить, серед втрат основний костяк складають штурмовики і винищувачі бомбардувальники. Три тих, три Су-25, три Су-24, значить, втрачено в процесі тренувань. От, значить, надмалі висоти, це складний, ускладнений сам процес бойової підготовки, бо треба багато компонентів включати, не лише там пілотаж, стрільбу, там, туди. А як я сказав, комплекси бортової оборони, значить, протизенітні маневри і інші опрацьовувати методи. Ну і я б ще сказав, що впливає інтенсивність польотів. Раніше в росіян, яка в них потьомкінська система бойової потьомкінських сил, в усьому така система. Значить, що вони роблять? Вони
хочуть підвищити імідж, підняти імідж своїх повітряних сил, повітряно-космічних сил. Тому охоче участвують у всіляких парадах, у всіляких, значить, міжнародних там конкурсах на пілотаж, на бойову підготовку, там авіадарці різні, да? От. І в цьому беруть участь, звичайно, 2-3 вибраних підрозділи. Або там ще кілька окремих льотчиків з інших підрозділів. Вони мають максимальний наліт, вони максимально, значить, отримують там виплати за вильоти, ну, за льотні години. А всі інші частини, відповідно, мають значно менший наліт, значно менший рівень тренування, рівень, нижчий рівень бойової підготовки. І коли їх всі разом от бросають воювати, виявляється, що, значить, втрати починають зростати, значить, згідно, відповідно до рівня їхньої бойової підготовки. Ну і ще одна класна причина – це російське авось, розгильдяйство. І кажуть, що у росіян, да, значить, є дві основні причини, значить, аварії, катастроф. З людського фактору. Перша з них називається «Дивись, як я вмію», а друга називається, значить, ні, це робиться зовсім не так. Повернемося до Су-34, винищувача бомбардувальника. До війни таких літаків в аваріях, катастрофах було втрачено 3. Значить, літак, який розбився в Єйську, він з 277-го бомбардувального авіаполку. З 3 спроб догадайтеся, з якого полку всі 3 інші літаки. Вони всі з одного полку. Але ж, Вагоміше, я правильно розумію, це не втрата літака, а втрата пілота? Ну, останні втрати, наприклад, втрати в Іркутську – це льотчики-випробувачі, заводські льотчики-випробувачі. Ну, дійсно, вони втратили пару таких пілотів, але це льотчики без бойового досвіду. От, це звичайні заводські, значить, такі випробувачі. Ну, я думаю, що це не буде великою трагедією для великого заводу. А в Єйську вони втратили екіпаж, взагалі молодий, там командир екіпажу старший лейтенант, а штурман лейтенант. Але в Єйську ж вони вижили, вони катапультувалися. Ну так, в Єйську вижили. Я ще кажу, що рівень екіпажів, які в першу чергу падають, як правило, це молоді екіпажі або значить, такі, як були ця Пригожина, в авіації Пригожина, да? Старі, яким 45 і 50+. Чому Росія? Ті теж втратили навички і не мають тієї потрібної реакції, особливо для польотів на малих висотах. І вони теж покращують статистику. Лише за жовтень Росія втратила 4 бойових літаки, а за 8 місяців повномасштабного вторгнення це вже 11-й випадок, коли приземляється бойова авіація, йдеться, власне, про літаки на території Росії чи окупованого Криму. І це ж ми не говоримо про ще 270 літаків та 245 гелікоптерів, які приземлили наші військові. Максимальні втрати у них у штурмовиках Су-25, бо вони діють на передовій, вони діють активно, вони в пригожинських повітряних силах. От, ну, там, де не найкращі, скажімо, пілоти, значить, добре, що вони зеків не вчать літати на Су-25. Ну, навпаки, погано. Втрати були б ще більші. От, значить, і втрати там максимально, значить, топові втрати найбільші Су-25, за ним впритик слідує Су-34, це винищувач бомбардувальник, обидва це ударні літаки. А от втрати винищувачів типу Су-30, в них мінімальні, там, ну, не більше там 5-6 літаків. Су-35 взагалі там 2-3 літаки. От так. Розумієте, коли ми читаємо зведення нашого генерального штабу, що там знищено там 270 літаків, треба якось, значить, враховувати, що це попадання або, значить, ну, вибухи поряд з цими літаками, і вони не завжди падають. От. Я розумію, що вони можуть пасти на тій території, не підконтрольній нам, де ми не можемо точно сказати, що він збитий і впав.
От. Але вони можуть повернутися на бази, як буває з Су-25-ми. Значить, і можуть все-таки після ремонту знову піти в стрій або піти на авіаремонтні заводи, тобто не бути до кінця втраченими. Тобто наші реальні втрати, не наші, російські реальні втрати, ну так, на мій погляд, десь вдвічі менше від того, що заявлені. Але це не тому, що ми хочемо, значить, якось когось вести оману, а через те, що реальні втрати ми можемо знати тільки по війні або після повного визволення нашої території, бо ми знайдемо падіння кожного літака. І тоді скажемо, який був збитий, який підбитий. Насамкінець, що ми б хотіли сказати жителям Єйська? А чому це відбувається? Що там таке? Ну, може бути таке? Происходить це тому, що ваш бункерний маразматик вирішив окупувати нашу країну. І доки він не забере ваші ж війська і бажано, як жест доброї волі, сам випаляється і повторить долю іркутського літака, доти ви та ваші будинки будете грати роль посадкових смуг для ваших літаків та пілотів.